Доброго вечора, кажу усім, хто щойно до нас приєднався. У прямому ефірі програма «Тема дня». Групи продовженого дня у тернопільських школах, які в минулому навчальному році фінансувала держава, тепер мають оплачувати батьки. Чому і скільки? Про це запитаємо заступника міського голови Тернополя Леоніда Бацюра. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, але, власне, спочатку відеоматеріал, де наші журналісти запитали вчителів та дітей про групи продовженого дня. У четвертій школі 430 учнів початкових класів. З них 130 подали заяви на групи продовженого дня. Це не враховуючи 26 із них, які мають соціальні пільги. Цього навчального року тут створили три групи продовженого дня до 17-ї години, чергову до 18:30 і ще одна працюватиме зранку для третьокласників, які в другу зміну. Після того, як з'явилася оплата на групу продовженого дня, дійсно заяви не дуже зменшилось, тому що завжди у нас було дуже багато дітей на групу. Минулого року ми мали 5 груп. Цього року ми сформували 3 групи. Середня наповнюється десь позад 30 дітей в нас. Батьки працюють. Через те ми не можемо залишити дітей поза увагою. Ми тільки моніторимо ситуацію. Справа в тому, що перший день. Ви розумієте самі, що не всі діти прийшли в школу. Дехто захворів. Частина дітей, батьки ще думають, чи віддавати дітей на групу, чи, можливо, бабусі, дідусі будуть ними займатися. Але ну, левова частина, я так рахую, десь біля 80 дітей все-таки є в школі на групу продовженого дня. Андрій Семчук каже, що попит батьків на групи продовженого дня з появою батьківської плати у їхній школі наразі не зменшився. Тому й об'єднують перший і другий класи в одну продовжену групу. Другокласниці Поліна Костюк та Олександра Ділай на групі продовженого дня другий рік поспіль. Ми тут гуляємо, ходимо вчителькою гуляти. Тут на парк Шевченка біля школи, ще ходимо біля озера гуляти. Але спочатку ми робимо уроки, а потім ще гуляємо. Мені подобається бути на свіжому повітрі. Подобається гуляти, подобається робити уроки, подобається вчитися. Школа – це для мене як дім. Василина Джмелик працює на групі продовженого дня 5 років. На її думку, те, що група з цього року стає платною, впливає на вибір батьків, які мають можливість залишити дитину вдома. На мій погляд, я бачу по кількості зменшилось, бо не всі, можливо, можуть заплатити ту суму, яка хто мав колись можливість забирати дитину і просто погуляти, то собі гуляв, дитина сиділа. Тепер вони мусять забирати, тому що це вже стало платним. І моя думка, що це зменшилася кількість. Але поки що не можемо сказати, сьогодні перший день. Розмір батьківської плати залежить від кількості годин роботи вчителя на групі продовженого дня, розповідає начальник міського управління освіти і науки Ольга Похиляк. Фінансове управління, нашого управління освіти і науки зробило певні розрахунки за години перебування на групі продовженого дня. Як правило, учні перебувають в межах 4-4,5 годин. Розрахунок буде наступний. Приблизно це буде вартувати десь гривень 190 з батьків. Якщо школи роблять чергові групи, це 6 годин, це практично до 18:30, власне, вартість буде більша в межах 250 гривень. Батьки будуть підписувати угоди з директорами шкіл на проплату і, відповідно, будуть подавати, вже подають на сьогоднішній день заяви. І хочу наголосити, що всі категорії соціально незахищених дітей будуть безплатно відвідувати групу продовженого дня. Власне, повертаємося до розмови. Пане Леоніде, ми почули, що будуть розраховані певні тарифи, так, що є різна оплата, але в першу чергу ми почули про угоди. Тобто батьки мають укладати певні угоди, писати заяву. Я знаю, що до вас нещодавно приходили батьки запитувати чи роз'яснення, щоб ви дали щодо такого нововведення у міській раді Тернопільській. В першу чергу, чи за вашими даними є якісь заяви вже чи угоди? Укладені. На якій стадії реалізації зараз оця плата за групу продовженого дня? Реалізація такої плати, вона покладена на директорів навчальних закладів. Передувало цьому прийняття наказу по управлінню освіти і науки, перед яким було і рішення виконавчого комітету.
Але я би хотів сказати, що таку зміну треба розглядати не тільки там окрема інновація, а окрема новація, а разом з тим, що треба оцінити той фактаж, який є по діяльності або функціонуванні всієї галузі освіти в Тернополі і в країні. Тобто ми ж не просто вийшли з такою пропозицією, що там не було більше інших там варіантів, так? В цілому по місту Тернополю не вистачає порядка 30 мільйонів гривень для освіти. Це тільки для освіти. В медицині така сама ситуація. Хронічне недофінансування державою власне цих функцій призводить до того, що в нас на пріоритетному, на першому місці стоїть питання фінансування заробітної плати для наших працівників, для освіти, для медицини. Тому для того, щоб їх не звільняти, не закривати школи, як цього, наприклад, як до цього стимулює там уряд і інші державні органи, то відповідно ми виходимо з того, що намагаємося економити, намагаємося, скажімо, переводити деякі видатки в співфінансування. Тобто, давайте ще раз повернемося, як було рік тому чи кілька років тому, ви мали субвенцію, і зараз є ця субвенція, так, освітня, і її не вистачає. Чи правильно я розумію? Так, тобто, її не вистачає, аби оплатити групи продовженого дня. Тобто, ви могли скоротити кількість годин вчителям, могли ці кошти, яких не вистачає, якось інакше зекономити, але це було рішення виконавчого комітету. Правильно я з ваших слів зрозуміла? Тобто якось треба було їх... Для того, щоб наша розмова була така аргументована, я взяв з собою нормативні документи, які я буду поступово якби показувати. Оце є зміни, це постанова Кабміну, яка показує на зміни в бюджетний кодекс, де є така стаття, де дозволити здійснювати протягом бюджетного періоду видатки закладів освіти одночасно державного та місцевих бюджетів. Тобто, судді кажуть, що такою зміною вже держава дозволила, вірніше, відкрила можливість нам, містам, місцевим бюджетам оплачувати видатки освіти, які не дофінансовані через державний бюджет. Тобто це перший крок, яким, власне, відкрито. Якщо групи продовженого дня коштували нам 10,5 мільйонів за рік, то вам, як міському бюджету, нам залишилося профінансувати з вересня по грудень 3,5 мільйони, проста арифметика, яких нема, які не проведені через субвенцію. Таким чином, цих 3,5 мільйони маємо оплачувати або з міського бюджету, або відмовлятися від цієї функції, або шукати шлях співфінансування. Власне, те, що ми запропонували. Давайте ми до цього повернемося. Співфінансування 60 на 40. Раніше, тому що ми, власне, що будуть оплачувати батьки, щоб ми розуміли, і, власне, навколо чого виникли дискусії, це, власне, від... Ну, це інформація від Міністерства освіти, але в першу чергу я хочу, щоб ми послухали, що каже з цього приводу начальниця управління освіти Тернопільської обласної державної адміністрації, яка ситуація в області. Потім повернемося до розмови. А поки нагадую, що працюємо у прямому ефірі, номер нашої студії ви бачите у себе на екрані. Тож, якщо у вас виникнуть запитання, телефонуйте. Зараз слухаємо Ольгу Хому. Якщо ми візьмемо Тернопільську область, то жоден район чи об'єднана територіальна громада не збирає коштів у батьків щодо функціонування і, власне, оплати груп продовженого дня. Такий аналіз ми проводили, і ми бачимо, що частина груп продовженого дня по області фінансується з місцевого бюджету, а частина таки фінансується з освітньої субвенції. Разом з тим, я хочу наголосити, бо може десь і будуть виникати питання у батьків, що вони платять, то батьки дають тільки кошти на харчування дітей. Хоча більша частина районів і громад, батьки не проплачують навіть харчування, а маючи певних спонсорів, це фермерські господарства чи якісь приватні підприємства, які надають їм необхідне для того, щоб дітей можна було харчувати. Але разом з тим зазначаю, що є райони, де батьки проплачують суто харчування. У місті Тернополі знаю, що на сьогоднішній час стало питання щодо фінансування, і є звернення батьків до нас також про те, що
ця сума є різною у різних навчальних закладах. Сьогодні я не готова про це говорити, я думаю, вам краще запитатися в міському управлінні освіти, хоча на останній передачі, якій ми були, це на телебаченні ТВ4 «Межа правди», де управління міське говорило про те, що сума не буде перевищувати 160 гривень чи 190. Тобто ця сума по всіх, я так розуміла, по всіх навчальних закладах мала бути однаковою. От, власне, ми почули, що в області таких ситуацій немає, що батьки мають платити за групи продовженого дня. Яка ситуація в обласних центрах, тому що ми не можемо порівнювати так, напевно, місто, районний центр з обласним центром. Якщо порівнювати обласні центри, то з відкритих джерел я знайшла інформацію лише про Хмельницький. Я знаю, що там з 2017 року вже групи продовженого дня були платними, і там ціна коливалася від 400 гривень. У нас майже вдвічі дешевше. Щодо інших обласних центрів, чи є у вас також інша інформація, тому що якщо ви кажете, що субвенція не приходить, що коштів недостатньо, напевно, недостатньо не лише Тернополю, а й іншим обласним центрам. Чи консультувалися з колегами, як вони вирішують це питання про недостачу освітньої субвенції? Спочатку про райони. Ну, щоб, якщо, може, ви задасте далі питання і дізнаєтеся, скільки шкіл було закрито в цьому році в районах. І це вам відповідь на запитання, яким чином йде економія освітньої субвенції. Економія коштів. Звичайно, кожне місто вирішує по-своєму такі питання. Тобто, можливо, в інших містах не така широка мережа навчальних закладів. Хочу вам сказати, що бюджетний кодекс дуже чітко розраховує кількість коштів або об'єм коштів, які спрямовуються на галузь освіти. Це виходить з контингенту учнів, тобто з переліку учнів. Множиться ця формула на коефіцієнти, відповідні, які передбачені бюджетним кодексом, там і так далі. Тобто варіантів два. Або шукати можливості дофінансування, або закривати школи. І це вже давно, про це вже йде мова. Тобто, а на нашу вже, скажімо, сторону питання, чи що нам цікавіше, чи розвивати освітню мережу, чи там економити гроші. Безумовно, що ми налаштовані на те, щоб розвивати освітню мережу, розвивати наші школи, вкладати в них кошти, давати можливість добре готуватися нашим батькам і дітям. І як результат, це одні з найвищих показників по діяльності освітньої галузі в країні. Нагадаю, тільки друге місце по здачі ЗНО. Тобто це не просто такий факт або такий результат одномоментний. Це наслідок дуже багатьох років, під час яких ми вкладаємо зусилля, ресурси, в тому числі матеріальні, власне, в освітню галузь. І дійсно, освітня галузь для нас є пріоритетною. Вона вкладена як стратегічний ціль. Давайте ми зараз будемо говорити на основі яких документів ви таке рішення приймали, тому що чому виникла дискусія? Я хочу, щоб ми подивилися так із сайту Міністерства охорони, вибачте, Міністерства освіти і науки України, де вказано, що, власне, міністерство не змінювало порядок фінансування груп продовженого дня. Я прошу відеоінформацію до ефіру, щоб ми переконалися, що ми не придумали, а взяли із сайту. Так, ми ось бачимо сайт Міністерства освіти і науки, де вказано, що, як і раніше, спільно фінансуються групи продовженого дня державою та місцевою владою. От ми якраз зараз це бачимо в ефірі. Я знаю, що у вас є також інші документи, які підтверджують можливість того, що на виконкомі прийняли таке рішення. Давайте, чим ви керувалися, щоб ми потім могли проаналізувати, тому що саме навколо цього коментаря міністерства виникла така дискусія у Тернополі серед батьків, що начебто, можливо, і не мали права, так? Безумовно. Ну, для початку треба сказати, що тим міністерським очільникам треба навчитися говорити правду. Це перша вимога для того, щоб працювати справедливо з людьми і розраховувати на їхнє розуміння. Ми говоримо правду, і тому нам якби простіше. Тобто, дійсно, ця можливість співфінансування, я вже показав, вона відображена в бюджетному кодексі, відповідних постановах і так далі. Тобто, держава, розуміючи, що немає коштів для всієї субвенції, вона дала нам можливість дофінансовувати, в кого є можливість. Оцей наказ є Міністерства освіти і науки. Так, власне, в нас це документ під номером 3 і 4. Я прошу їх разом показати. 3 і 4 – це те саме. Фінансування продовженого дня здійснюється за кошти засновника та за інші кошти, не заборонені законодавством. Тобто, фактично, залишили люфт. А ось
І контроль, до речі, за цим наказом покладений на Хобзея, це заступника міністра освіти. А отут, наприклад, Хобзей вже дає лист, я вам показував цей лист, що оплата праці подовженого дня здійснюється за рахунок освітньої субвенції, якої немає. От, будь ласка. А ще оцей товариш Ословський, який у вас цитувався, він написав ще цікавіше. Він написав, що робота цих груп може фінансуватися за інші кошти, не заборонені, але додав, що тобто батьки можуть сплачувати певну суму за перебування дитини, однак школи не мають права від них цього вимагати. Тобто на розсуд батькам. Батьки хочуть сплачувати, тоді група працює. Якщо батьки не сплачують, ну то значить група не працює. По групам конкретніше хочу так, сказати. Чому ми говорили про те, що різні ціни? Але давайте перше ми почуємо коментар директора однієї з тернопільських шкіл. Ми запитали, власне, багатьох директорів обдзвонили, хтось нам нічого не сказав, хтось не мав сміливості, хтось сказав, що немає груп продовженого дня, хтось сказав, що в них вони безкоштовні. Власне, будемо далі цю тему вести і з'ясовувати. Але директор однієї шкіл так погодився нам дати офіційний коментар. Давайте його почуємо. Оця оплата йде, це зарплата вчителів, вихователів. І відповідно обраховується ця оплата згідно того, яка категорія, який стаж роботи і так далі. Але вона не є досить мізерна, ну невелика. Є 167 гривень, є 188 гривень, є 197 гривень, до 200 гривень. Воно залежить від кількості дітей і скільки є. Є така умова, що набирається група продовженого дня, коли є 30 дітей. Тобто якщо є 30 дітей, значить воно є буде... Одна, якщо буде 32, відповідно, воно ділиться на 32, на 32 дітей. 40% оплачує місцевий бюджет. Ну, колись воно взагалі йшло, це не є міський бюджет оплачував, це взагалі має йти оплата з державного бюджету. А оскільки державний бюджет не виділив цих коштів, ну то міська рада зробила таке і прийняла таке рішення. Там нема ні комунальних платежів, ні оренди, там нічого нема, там тільки йде зарплата вихователя. Тобто ця зарплата ділиться на кількість учнів і відповідно виходить така сума. Якщо брати навіть вчителя, вихователя вищої категорії з великим стажем роботи, то воно там виходить, ну, 212 гривень, 215 гривень, 220 гривень. Ну, тобто це не є щось, ну, якби, але враховуючи тих 40%, що оплачує міська рада. Ну, давайте про співфінансування. 40-60, потім ми подивимося, які у вас цифри, чи вони офіційно затверджені, чи можуть різнитися в різних школах. Тобто... Ну, перед усім відповім на запитання, чому саме 30 дітей в групі. Є той же самий бюджетний кодекс, є ті самі накази Міністерства освіти і науки, які передбачають, що субвенція оплачується на групи, де буде 30 дітей. Тобто ми спеціально якби, в своєму рішенні розрахували на 30 дітей, для того, щоб, можливо, якісь кошти якимось фантастичним методом будуть в Міністерстві освіти, вони нам все-таки профінансують. Тобто ми так, але, власне, з 1 вересня цього року були внесені зміни до груп продовженого дня, де були так звані покращення, і там йшлося про те, що не більше 30 дітей вже має бути. Не більше 30 дітей в групі, так. Але, тобто не менше 30 і не більше 30. Але якщо група буде менше, вона може там на розсуд батьків, наприклад, бути сформована в тих, що більше є можливості. А якщо 30, то вже тоді, можна сподіватися. Тоді ми не зможемо за це боротися за ті кошти по субвенції. А так, субвенції поки що немає. А може і буде. Так ось, таким чином розрахували от тарифікацію з доплатами за різні там звання вчителя. І таким чином вийшло, що 6 годин, якщо в день буде тривати ГПД, це буде 252 гривні від батьків, тобто 60% від загальної суми, 4,5 години – 190 гривень, і 3 години – це буде 126 гривень за дитину в місяць. Я розумію, що і цілком знаю реальність, що в багатьох батьків є складності фінансові, тим більше, що зараз є складності і по субсидіям, і в цілому матеріальний достаток українців падає. Але у нас є вибір або скорочувати кількість педагогів, закривати заклади, або
виходити на якесь співфінансування з батьками. Думаю, що справедлива формула 40/60 і, власне, дає такий підхід дає нам можливість зберегти нашу кількість і шкіл, і кількість класів. Хочу сказати, що було раніше 144 групи продовженого дня, в силу того, що відбувалися зміни, ви бачили коментарі, що деякі батьки відмовляються від ГПД, тому ми очікуємо, що кількість груп буде в межах 70-80. Тут це ще менше навантаження на міський бюджет і на бюджет батьків. Якщо тобто майже вдвічі менше буде. Якщо про батьків говорити, так, то це буде сума загалом з батьків в межах там, 1-1.5 мільйона. Ось, для міського бюджету. Ну, давайте ми говоримо для міського бюджету, якщо говорити про цифри, там 1 мільйон гривень батьки, якщо так на цих цифрах, які ми розраховуємо, і 0,6 – це місцевий бюджет. Але ще раз вам скажу, що пріоритетне для нас питання – це виплата заробітної плати освітянам, якої до кінця року немає. Тому що субвенція з державного бюджету передбачила на фінансування весь зарплатний фонд без 2 місяців. Плюс, ми всі це знаємо, зараз зростають ціни на газ, автоматично йде перерахунок комунальних послуг, комунальних платежів. Тому доволі непроста ситуація, але ми знаємо, що батьки платять лише заробітну плату цьому вчителю, який залишається з дітьми. Власне, розрахунок взято, власне, але я пригадую, що впродовж року на сесію обласної ради, коли ця субвенція приходить, чи ще якісь додаткові кошти є, вони додаються. Тобто, якщо ми можемо ситуацію пропустити, таке буває, що через 3-4 місяці прийде якась додаткова сума, субвенція, і вона вам вернеться покриє. Получається, що батьки вже заплатили. Тобто, наскільки це буде справедливо, якщо, а може, так? Бо ж буває, що вона впродовж року приходить. Практично щомісяця ми звертаємося на уряд, на Верховну Раду, на президента з тим, щоб вони переглянули фінансові показники субвенції, які спрямовуються не тільки по освіті. І це треба розуміти, що питання стосується фінансування не тільки освіти, але й медицини, соціального захисту. Держава в цьому році відмовилася від всіх пільг, переклала на місцеві бюджети. І саме страшніше, що зробила держава, це те, що державні органи, що вони створили міф про буцімто успіхи децентралізації, через яку більше фінансування дали і так далі. Я все-таки закінчу. В нас по місту Тернополю яскравий приклад. 270 мільйонів мінус. Тобто доходів передано на 270 мільйонів менше, ніж видатків надано. Тобто 270 мільйонів ціна децентралізації для міста Тернополя. Я думаю, якщо б в нашій студії були ті, хто запроваджує децентралізацію, сказали би, то заробляйте гроші. Я маю можливість з ними спілкуватися. Так от, Юрій Іванович Ганущак, який є автором реформи децентралізації і так далі, коли я йому задав про це питання, чому вони в законодавстві не вмонтували можливість міжбюджетних трансфертів там і так далі, він мені сказав, судіться, розумієте? Тому я можу про це чітко говорити, оскільки децентралізацію цими питаннями реформування займаюся з 2009 року. Ми зараз вже дещо про іншу тему, але насправді будемо повертатися, тому що важливо, є громади, де які задоволені, все добре, але для обласних центрів зазвичай це складно. Але ми ще не говорили про батьків, але про батьків без батьків якось, напевно, не надто справедливо. Давайте почуємо, що кажуть про те, що треба платити батьки, чи будуть платити вони за групу продовженого дня. Власне, прошу відео до ефіру. Нам сказали, що не повністю платні, а 60/40, тобто 60% місцевий бюджет, а 40 батьки. Батьки дуже незадоволені даним питанням, тому що багато хто віддавав школу продовженого дня для того, щоб дитина залишалася повний день до 6-ї години. А тепер виходить, що за це треба платити. В класі 32 дітей. 20 батьків погодилися платити тих 40%, тому що в них немає вибору, вони на роботі до 6-ї години. І вони мусять залишати дітей. Я проти. Моя дитина ходила весь час на продовжений безкоштовно, і нас це дуже влаштовувало. А зараз багато відмовилися людей. До речі, у кого 2 дітей або більше, вони кажуть, ми не в змозі платити. Батьки стурбовані, звичайно, тому що дуже багато за все приходиться платити. І за додаткові уроки, і за групу, і за гуртки. Звичайно, що це ненормально, але це не дивно. Я вважаю, що для батьків, це, наприклад, для мене це занадто. У мене 3 дітей, і я не можу платити за групу продовження дня. Думаю, що податки всіх нас, які сплачуються в міський бюджет, використовуються, напевно, не за призначенням, раз не можна
групу продовженого дня робити не на безоплатній основі. Я не знаю порядок фінансування, чи воно відповідає чинному закону, чи воно не відповідає чинному закону. Якщо це робить директор школи, напевно, воно чомусь відповідає, да, якимось правилам. То знаєте, в нас все державне ніби рахується, то виходить за рахунок батьків. Все на місцеве самоврядування, а самоврядування робить все на батьки. Так і садики, і вже в даний час школи. Тільки двоє нас є, що пільговики в класі, а так всі, хто на групу, то всі платять. Давайте тепер коротко про те, що якщо батьки вирішили таки платити, і вони платять, є певний договір, вони його так заключили, але йшлося в цих ваших документах, що, в принципі, не обов'язково, хочуть платять, хочуть не платять. Чи може вихователь з групи продовженого дня дитину вигнати, так скажімо, тому що батько не заплатив і немає угоди, якщо проаналізувати, тому що я так передбачаю, що можуть бути далі оскарження, так, можуть бути судові і таке інше. З цих, виходячи з цих документів на ваш розсуд, як ви собі це бачите? З останнього прийому громадян я побачив, що в нас випала з переліку пільговиків категорія, які там, наприклад, багатодітні або люди, які перебувають в складних життєвих обставинах. Є такі ситуації, де просто неможливо не допомогти. Тому цей порядок буде мати певним чином удосконалення. Хочу вам сказати, що я також батько. І це для нас, для батьківської спільноти, питання, чи буде працювати ГПД, чи не буде працювати ГПД, чи можна буде дати зарплату вихователю, вчителю, чи не можна буде. От і все. Це питання на цьому рівні. Хочу вам також, скажімо, нагадати, що у нас є цілий перелік наших учнів, які будуть звільнені від такої оплати, це діти-сироти, діти сімей, які отримують допомогу. І знову ж таки хочу наголосити, що ті сім'ї, які відчувають фінансові труднощі, можуть звернутися в управління соціальної політики відповідно до призначення статусу малозабезпеченої сім'ї. Дітям з особливими освітніми потребами, які навчаються в спеціальній школі, діти з особливими потребами, які навчаються в інклюзивних класах. То це ми говоримо про батьків тих дітей, учасників дітей, ВАТО, загиблих, не будуть ВАТО, батьки оплачувати групу продовження. Ці категорії не оплачують. І ще одне, якщо договір укладений, так, і, скажімо, діти ходили, потім кілька днів не ходили, передумали, тобто ці кошти можна буде якось забрати, потім в кінці питання врегулювати, тож діти можуть захворіти. Тобто чому батьки мають платити гроші за той час, коли дітки не ходять на групу продовженого дня? Ми на що спрямовуємо ці кошти? На зарплату, так? Наймається вихователь чи вчитель, вже ж, напевно, не почасово, на постійно. Тож відповідь однозначна, що поки що такого механізму немає повернення коштів. І, власне, коли я вас запитувала про субвенцію, яка впродовж року може до вас ще потім надійти, чи розглядаєте ви момент того, що можете припинити, скажімо, таку практику фінансування, співфінансування від батьків груп продовженого дня, якщо ця субвенція надійде? Тому що зараз, я зрозуміла, основна причина в тому, що немає державної субвенції. Ми можемо уявімо, що вона надійде. Ой, отак уявімо. Розумієте, справа в тому, що ми не маємо часу там на фантазії, там на якісь забавки. Ми виходимо з того, що є зараз. Зараз у нас недофінансована медицина на 30 мільйонів, освіта на 30 мільйонів, і ще маємо ПТУ. І маємо проблеми з оплатою пільгових перевезень. Це також, якщо по року рахувати, 50 мільйонів гривень. Оце наші реалії. Буде вівторок прем'єр-міністр Гройсман в Тернополі, будуть мери більшості міст України. Тут буде проходити там виїзне засідання асоціації міст, діалог з владою. Ми ці питання будемо також задавати. Але хочу вам сказати, що з того, що ми знаємо, з того, що нам дають відповіді в своїх листах, там міністерства різноманітні там і так далі, то такої вірогідності до фінансування немає. І ще раз повторюся, якщо навіть таке фінансування додатково буде, воно буде спрямовано передусім на оплату праці, заробітної плати нашим педагогам і лікарям. Тобто далі оплати тих речей, які можуть йти на співфінансування, ви бачили, що на що дала згоду Верховна Рада, там вносячи зміни в бюджетний кодекс там, і так далі, ну то, власне, ті будуть потреби або речі фінансуватися через співфінансування.
Ну що ж, дякую, ми вас почули. Власне, ми зрозуміли сьогодні, на основі яких документів виконавчий комітет Тернопільської міської ради прийняв рішення про співфінансування і скільки будуть платити батьки, чому сума різна, вона відрізняється від того, скільки годин дитина буде проводити на групі продовженого дня. І, власне, важливий анонс ми почули про приїзд високопосадовців до нашого міста, і ми не пропустимо нагоду запитати їх про те, чи буде, власне, освітня та медична субвенція, чи знову нам доведеться вишукувати гроші, щоб профінансувати і освітні, і медичні послуги. Це була програма «Тема дня». Побачимося завтра у цій порі. До побачення і на все добре.